stuff. Ой-ой-ой, там Давиде щось проблемки. Бачу. Красавчик, вообще пиздец. Кто я? Блин, а мы не спошли. Ну ми його не доживемо. Бегаю. Ого. Не встиг на 2 секунди. Буквально, бля. Даже на одну. Ты убил. Блядь, то мы зараз... Ну так просто. Бля, ну Сань, ну мы зараз проебем, Сань. А яйца ніхто не ламає, ні. Пізда вас роз'їбали. Просто як лохів. Є! Я зарішав. О, блядь, вони щас заканчують, нахуй. Крін душі! Крін душі! Бля, це бій, Брейсер. Бля, ну нормально, ну так. Ой, баратром типа хоче. А бейда, бейда, пліз, убий, бейда, убий, ну, ну стріляй, ну стріляй, бро. Ну, бач. Бля, чого ти тримаєш, алло, ти? Єбанько, що, алло, ти там. Та йди сюди, ти, блядь, толбоковко, блядь. Да, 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 да. По-любому будеш
сука, мені, блядь. Ага, вийобувати. Да-да-да-да-да-да. Да. Не, там хуїло до тебе біжить. Снимай, снимай. Ой-ой-ой, блядь. Я вахуюся. На-на-на, ух, які там кидають, нахуй, це пізді. Але хоче, боже, віден хоче, віден хоче, до побачення, підарас. І цей додому, красава, в кювет, нахуй, поца. Іди сюди, і попасть, блядь. Ой, ну це за таймом гарно. Що? Хтось хоче ЦК? Я не знаю, де настоящий. Не знаю, бо. Ой, не добили. Бідний Рошан. О, він забагався, пацани. Він забагався, він до пішки тепер. Ну, виграю, що робити. Опа, чекай, чекай. А що це таке тут вишніти? А ти що? Да-да-да, це все мене повністю, пусть все. Пиздец, просто я. Ну я выжил. Каяшка! Смел да стар! А нихуя, не Рошана пиздец, а Рубик срочно сюда. Да. А, заебись! Нахуя ты? ТП! Як сосав чотирьох в лихолку, я не знаю, чи ти бачив. Ну, конечно, і ніхуя, ну ніхуя не став. Ні. Ху. My help is needed. I just have to leave them. Не пиздіти, не пиздіти. Що далі? Я біжу це немножко. Let's get to it. I'll show them what it means to leave. Not now. Hurry up. Ой, бля, понял, понял. We have no time to waste. I'm not. Ой-ой-ой, рано. Ага. Ой, яка стріла! Хорошо. Ну був я. Йобаний рот. Найобую. Не злі, бро.
Бля, мене скріпи заспапали. Друзі, я можу розкинути, типа, як, типа, по кайфу можу зробити, так? Тихо, ти розкидуй! Тихо. 4.35. Ёбаный басос. Егора, ты куда взял? Ебать вас там, там чпок-чпок. Квест, квест, килл, квест. Хорошо. Бля, варно все это поиграл.